Доброго дня, шановні українці, з вами брат Єгор, Миру Гершвець, український журналіст та історик. Зараз я мандруючий монах, прийняв постриг і схожу по Сокирянщині з кирянами Північної Бессарабії, Чернівецької області. Говорю з людьми про православну віру, проповідую. Зайшов я в село Кобилчин, сьогодні говорив з людьми, з багатьма людьми. Порадив зайти на капличку на кладовище. Так, капличка на кладовище в селі Кобилчин. Ми знімаємо тут. І ось мені порадили зняти ось таку річ. Я покажу цю капличечку. Це капличка на кладовищі в селі Кобилчин. Ось такі ікони, колись в моїй бабусі була така ікона, це старенька ікона, так? Да. Старенька ікона, такі були в 19 столітті, на початку, на Північній Бессарабії. А це пані вас Марія, так? Так. От багато кажуть, що треба робити, що таке справжня православна віра. Да. Пані Марія сьогодні прийшла і прибирає. Прибирає, да. Порядки робить. Порядки, бачите, багато хто їздить на шикарних джипах, не заздрює їм в церкви, в такому шикарному вбранні, виходять звідти. А я скажу, що це справжня віра. От так, як пані Марія, бачите, прийшла і робить що? Порядки. Робить ці капличці, вона робить каплиці і на території біля каплички порядочок. Оце і є справжня православна віра, коли проста людина в простій скромній одежі, як Ісус нас Христос. І вона робить діло. Я вам дякую, пані Марія. Дякую, що ви робите. Що зараз тяжкий для православ'я час, ви не полишаєте віру. І робите щось для неї. А пані Марія, що ви казали, оце хто відзняв, да? Чи в честь кого цю капличку? Хто зробив її, построїв. А дід написано, що... От по пані Марія порадила відзняти, бачите, хто побудував цю капличку. Ця каплиця побудована на честь 2000-річчя Різдва Христового, старанню фундаторів та добродіїв Пешко Олександра Федоровича та Пешко Валентини Федорівни. Бачите? Федорівни. 12 листопада в літо 99-го року. Ой! 99-го року. Скажемо, подякуємо Олександру Федоровичу та Валентині Федоровні за те, що вони відбудували цю капличку. Подякуємо пані Марії за те, що вона важкий для православ'я час приходить, прибирає тут каплички і поблизу каплички на кладовище. І будемо мандрувати далі. Мандруємо, несемо православну віру в серця, в душі людей. До нових зустрічей. До побачення, пані Марія. З вами Бог. Спасибо. Амінь. Спасибо.